Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Зараз ми поговоримо про прогноз погоди. Коли ж по-справжньому ще раз цієї зими захурделить, яка буде погода на вихідні та на другу половину січня. Про це нам сьогодні розповість Василь Гринчак, керівник обласного центру гідрометеорології. Пане Василь, я вас вітаю. Ну що ж, розповідайте, почнемо з найближчої дати, це вихідні. Що буде на вихідних, який прогноз погоди? На вихідні, на 15-16 січня, 15 числа очікуємо невеликий сніг і мокрий сніг, на дорогах пожеледиться, тому що перепади температури протягом доби 15 січня від мінус 3 до плюс 2, 16 січня вже без істотних опадів і знову ж таки контрасти температури вночі мінус 1, мінус 6, день мінус 2, плюс 3. Тобто такі перепади температури. І в умовах випадання опадів призводять до таких незручностей, некомфорту на дорогах для людей, для економіки. Перепади. Зима, вона така є в нашому регіоні, вона м'яка, з частими змінами погодних умов, з перепадами температур. Зрозуміло. А на друга половина січня? Чим характерна? Друга половина січня, з попередніми прогнозами Українського гідрометцентру і по даним наших спостережень багаторічних, в другій половині січня очікується деяке зниження температури повітря, хоча в цілому січень місяць по прогнозу Українського гідрометцентру очікується з середньомісячними температурами вище норми на 1,5-2 градуса. Але в кожну зиму буває мінус 20, і мінус 15, і плюс 5, так як у нас було. От зима у нас почала з мінус 7, потім після Нового року все розтало, тобто значний подекуди по області сніговий покрив повністю станув. Тобто і мінус 20 буває, але ці періоди не довготривалі, і плюс 5, тобто часті відлиги. Сніговий покрив за зиму може декілька разів станути. Я думаю, що зима в цьому році буде такою ж, як і зазвичай у нас. Наступний місяць лютий, не дарма його так називають, начебто там самі люті морози. Чого чекати? Чи буде мінус 20, мінус 17, мінус 10 навіть, так, у лютому? Останніми роками, останніми навіть десятками років зима в лютому вже закінчується. Останній раз, коли у нас були сильні морози в лютому, це 1998 рік, коли майже цілий лютий, в нічні години температура опускалась до мінус 20. І нижче. Там майже цілий місяць було. І снігу тоді було достатньо. Останні 20 років у нас зима вже закінчується в лютому, але друга половина зими, це кінець січня, лютий місяць, частий вихід південно-південно-західних циклонів, які приносять на територію області значні опади у вигляді снігу, мокрого снігу, схуделицями. От такий вихід південного циклону, який був перед Новим роком, такі зазвичай більш притаманні другій половині зими. Лютому місяці, тому може він лютий, тому що зима в останній свій місяць старається доказати те, що вона зима. І такі контрасти температур теж, і значні опади зазвичай в другій половині зими. Чи можна нашу зиму ще назвати європейською та чому? Ну, в принципі, да, якщо ви вкладаєте в поняття європейської зими, це от м'які тепленька, зими, да. Да, теплі м'які зими, да. Останніми роками це так. Остання зима у нас була сувора зима і найхолодніший рік за останні там 50 років спостережень, це 1987 рік. Тоді у нас була зафіксована мінімальна температура майже 34 градуси морозу. В Павлограді це найнижчий абсолютний мінімум температури, який спостерігався. Після 87-го року мінімальна температура була, по-моєму, 25-27 мінус, тобто таких зим не було. 87-й рік був найхолодніший, після того були вже кожного року середньомісячна температура вище норми і середньорічні теж вище норми, тому воно холодна зима. В основному м'які та теплі зими, тут незначний сніговий покрив, середня висота снігового покриву 5-7 см. Максимально там дай 30, і 35, і до 50 буває, це коли випадання снігу супроводжується хуртовинами, сильним вітром, перерозподіл снігового покриву. А так у нас відносно теплі м'які зими з незначним сніговим покривом, це така кліматична особливість зим на Дніпропетровщині. Я сьогодні їхала і бачила, що Дніпро покритий все ж кригою, незначною, але покритий. Чи є вірогідність, що до водохреща крига буде танути, і ми не побачимо тих оце характерної оцієї ополонки, так виробленої в формі креста?
Ну, на деяких рівнях, да, зараз в зв'язку з сильним зниженням температури повітря було інтенсивне наростання лідяного покриву, він місцями значний, але такі перепади температури від мінус 10-12 до плюс 5, роде те, що сніговий лідяний покрив десь підмивається, десь зверху з'являється вода, і він не дуже стійкий. Але от сьогодні сильний вітер, ми передавали штормове попередження, і там вже є сильні вітри на водосховищах, і йде, ну, льодохід, можна сказати, навіть сильне хвилювання, тобто на великих водоймах, звичайно, що цей льодяний покрив не тривкий і не значний. Десь на малих ріках, де глибина там до метра, до пів метра, лід замерз і можна безпечно виходити на нього. А так, на крупних водоймах я б рекомендував не виходити на лід, або виходити в тих місцях, де вони обслідувані, забезпечена безпека такого водохреща. Хоча дуже часто я чую думку святих отців, які кажуть, що можна приймати водохреща не обов'язково в ополонку, як це можна приймати і там, окропивши себе святою водою, віруючи, не обов'язково стрибати в ополонку. Очищати треба душу, а не тіло, тобто такі моменти. А лід не дуже тривкий. Коли купаєшся, так холодніше, якщо вітер. Чи відомо, буде сильний вітер або взагалі його не буде на водохрещі 19-го На водохрещі температури дещо нижчі будуть, ну там теж значних морозів ми не очікуємо, ну, принаймні попередньо. Температура вночі там мінус 5, мінус 7, в день біля нуля, незначний мінус. Про те, чи буде вітер, ну, зазвичай нас ми даємо прогноз вітру 7-12 метрів за секунду кожен день. Тобто, в принципі, штормовий, чи буде штормовий вітер більше 15 метрів за секунду, ми будемо знати там за 1-2 доби, якщо буде переміщення якихось змін синоптичних процесів. От на сьогодні ми прогнозували сильний вітер і ожеледь, ожеледицю, випадання опадів змішаного характеру в зв'язку з переміщенням теплої, вологої повітряної маси з Атлантики. От ми сьогодні вже маємо слабку ожеледь, ожеледицю, посилення вітру буде в день. Тобто про посилення вітру, зазвичай вітер – це такий параметр, який ну, прогнозується десь за 1-2-3 доби, а так от за більше поки що важко. Ну, власне, ми будемо слідкувати обов'язково за сайтом гідрометцентру обласного і телеканал, сайт телеканалу відкритий, Open News, обов'язково так розповість у вівторок детальний та точний прогноз погоди на водохреща. А ми продовжуємо далі питання. Скажіть, будь ласка, чи можна вже спрогнозувати, весна буде рання, пізня, яка? Поки що, знаєте, професійні синоптики і працівники гідрометслужби, ми не робимо таких довготривалих прогнозів подробних, як це роблять народні синоптики. До речі, вони не вгадують, вже дійсно вони вгадують. У нас є ряд метеорологічних спостережень, у нас є метеостанції по області, їх небагато, але вони є, і ряд спостережень на деяких досить значний. І маючи дані спостережень, ми можемо говорити про кліматичні тенденції і якісь зміни погодних умов. Так я вище сказав, що в нас зима зазвичай закінчується вже в лютому. Тобто раннє закінчення зими, ранні весни, стійкий переход середньодобової температури повітря через нуль відбувається десь в середині лютого, останні там декілька десятків років. Тобто зазвичай у нас ранній початок весни, але завжди при такому ранньому початку весни весна затяжна. Тобто прохолодна перший місяць, березень, він такий ще, ну, з різкими змінами, з перепадами температури, хоча бувають винятки. Березень позаминулого року, на початку березня вже було до 20 градусів тепла. Тобто по кліматичних тенденціях весна рання. Я думаю, що в цьому році вона буде теж не затримається. Добре, дякую. У мене ще одне запитання щодо водохреща. Тобто ще точних даних температурних поки сказати не можете, але бути прохолодніше, ніж зараз, так? Дещо прохолодніше, ніж зараз, але сильних морозів ми поки що не очікуємо на водохреща. І, звичайно, я розумію, ви питали про вітер, тому що, ну, є розрахунки, при вітрі температури, кажуть, здаються холоднішими. Да? Тобто це посилення вітру, велика вологість, завжди холодніше при, там, при даних температурах, ніж при безвітряній погоді і з меншою вологістю, звичайно.
Тут, до речі, можете, будь ласка, детальніше розповісти, коли ми всі дивимося погоду, там, наприклад, показує мінус 3, гортає менеджер, і там да, відчувається як мінус 10, як мінус 9. Що це означає? Можете детальніше розповісти? Відчувається? Від чого це залежить? Ну, залежить, да, від вітру. Є наукові підходи, є розрахунки, ми цими розрахунками не займаємося, але є такі розрахунки, що при посиленні вітру температура там мінус 5 при вітрі, більше там 5 чи 10 метрів в секунду відчувається як мінус 8. Але знову ж це відчуття такі, ну, для кого... Кому відчувається, для кого відчувається ця температура? Тобто різні люди відчувають температуру по-різному. І це такі осереднені якісь дані, да, в залежності відчуття температури повітря, в залежності від швидкості вітру. Чим сильніший вітер, тим здається холодніше. Є цілі таблиці. Я, до речі, не знаю, як вони розраховуються, ніколи з цим не, ну, так не стикався близько. Але я думаю, що підстави для цього є, тобто при посиленні вітру морози кажуться сильнішими. І навпаки, якщо сильно жарко, то при вітрі відчувається як дещо прохолодніше. Можете, будь ласка, ще пояснити? От, наприклад, вчора у нас був так значний мінус, там зранку я бачила навіть мінус 13, і до вечора начебто температура поступово знижувалася, однак ввечері, там години в 9-10, була по місту ожерледиця. Звідки вона взялася? Адже не було, начебто не було ніяких опадів, дощу, звідки взялася ожерледиця? Великого вмісту вологи в атмосферному повітрі. І були тумани, у нас по південно-заході області були тумани. Тобто ми прогнозували якраз утворення ожеледі. Ожеледиця відкладена льоду на дротах, на предметах, а ожеледиця – це те ж саме, але на дорогах. От два таких поняття – ожеледі, ожеледиць, щоб було зрозуміло. То ми прогнозували і ожеледі, ожеледицю від туману, від того, що атмосфера перенасичена вологою. І при заході теплої повітряної маси на охолоджену територію, звичайно, відбуваються тумани і конденсація водяної пари, яка при мінусі утворює незначну льодяну кірку. От сьогодні в області спостерігався незначна ожеледь і ожеледиця на дорогах. Ну, звичайно, при підвищенні температури повітря все це підтануло і практично вона вже зникає. Щодо туману, він найбільше характерний для зими чи для інших пір року? Він характерний для перехідних періодів, ну, оскільки у нас зима м'яка, з перепадами температури, коли заходить на охолоджену територію тепле повітря, конденсація пари, і восени теж, коли зміна йде температури. Тобто осінні і, як не дивно, зимові тумани. Частіше влітку їх практично не буває, там не буває умов для утворення туманів. Зрозуміло. Якщо порівняти зиму на Закарпатті та у нас, там, я так розумію, немає взагалі таких контрастів, як різко плюс, мінус. Чому, здавалось би, одна країна там не так далеко, а такі, ну, різні? Більш різкіші. В нас часта зміна погодних умов. Там більш вона постійна, там, ну, особливості рельєфу, скажімо так, і ще інші якісь особливості переносу повітряних мас, які закриває самі гори Карпати, стають перешкодою для проникнення. Закарпаття взагалі вважається якби така погода, як на півдні України, тобто там м'який клімат. Особливості рельєфу, особливості близькості гірського масиву, який захищає від проникнення, часто від проникнення холодного повітря. Щодо глобального потепління, чи є якась нова інформація, чи воно триває досі, і що буде далі? Поки що так, хоча в минулий рік був і теж середньорічні температури тепліші, ніж звичайно, середньорічних, багаторічних. І майже кожен місяць минулого року був тепліший за норму. І середньорічна температура вища норми, також дякуючи теплим зимам. І хочу сказати, що десь 16-17 рік, от за останні 10 років, був найтепліший влітку. А от останні там 18-19-20
і 21 рік не були такими жаркими. Тобто влітку температура, да, була 35 і вище, але ці періоди, так же, як я казав, періоди з сильно низькими температурами взимку, вони не тривалі. Також в цьому році, в минулому, позаминулому, не було тривалих періодів з високими температурами влітку. І це дещо нівелює середньорічний хід температури, але все одно тенденція середньорічні температури вище норми, і поки що ми спостерігаємо тенденцію до збільшення середньомісячних, середньорічних температур. Якщо ми раніше порівнювали з нормами температури, норми – це середні значення за останні 30 років, це були норми, вичислені за період 61-90 роки, то зараз ми порівнюємо і прогнозні, і поточні спостереження з нормами, обраховані за період 1991-2020 рік. І ці норми вже вищі, тобто вони відрізняються від норм, які ви рахнули за попередні 30 років. Тобто це доказ того, що все-таки температура змінюється. Опади, до речі, незначно змінюються. Дещо виросла кількість опадів взимку, а так за річний період вони ростуть не дуже. І навіть взимку, якщо більша кількість опадів, все одно вона випадає не в вигляді снігу, а в вигляді мокрого снігу, дощу, і немає снігонакопичення. Тобто, опять же, проблема глобального потепління, обміління річок і непоповнення їх, відсутність водопілля на річках весняного, теж в зв'язку з відсутністю значних снігових покривів взимку і теж як наслідок глобального потепління. Поки що тенденція ця є, зберігається. То, до речі, щодо норми опадів, коли останнього разу у Дніпрі захурделило, ми всі пам'ятаємо цей невеличкий колапс у місті. І, звичайно, ну, комунальники звітують, що випала там місячна, так, трьохдобова, десятидобова і так далі, норма опадів. Наскільки це взагалі є справді дійсним? За грудень місяць у нас випало по області в середньому 53 міліметри при нормі 43. Із цих 53, 38 міліметрів випало за 2-3 доби, от за той період, коли от, там 26, 27, 28 число. Тобто, да, 2/3 місячної норми випало за 2-3 дні. І висота снігового покриву по області була від 8-14 до 25-27 сантиметрів. В Дніпрі була найбільшою, до речі, 31 сантиметр. Я зараз кажу про середню висоту снігового покриву, яку ми спостерігаємо на метеостанціях. Звичайно, що сніг випадав в умовах хуртовини, перерозподіл снігового покриву, десь були замети, намети, але це не, ну, значна кількість опадів, звичайно, за 2-3 доби, 2/3 місячної норми. Значні опади. Дякую вам. Чи будуть ще питання? Питань наразі немає. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Нагадую, дякую вам. В наших гостях сьогодні був Василь Гринчак, керівник обласного центру гідрометеорології. Говорили про погоду на вихідні, на другу половину січня, на водохреща та взагалі про зиму та глобальне потепління. В понеділок ми побачимося, і я хочу проанонсувати, об 11:15 у понеділок у нас буде прес-конференція на тему, знову ж таки, водохреща, а детальніше ми розповімо саме про локації і як з медичної точки зору правильно окунатися, аби це не нашкодило вашому здоров'ю. А о 12:15 ми поговоримо про такий собі, про фіскальну атаку, так, про оподаткування фізичних облич, так, українців. А наразі на екрані ви бачите наші соціальні мережі та телефон прес-центру. Дзвоніть та пишіть нам, якщо бажаєте задати якесь питання або запропонувати вашу тему, що вас цікавить. Пишіть та дзвоніть, ми обов'язково про все розкажемо та побачимо. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.